Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. Із 1 серпня розпочнеться вступна кампанія до вишів. Що змінилось для абітурієнтів, дивіться у випуску. Які нововведення передбачені новою програмою поводження з тваринами на 2020-2024 роки у Миколаєві? Подробиці – далі. Вступна кампанія до вишів 2020 розпочнеться з 1 серпня. Що змінилось для абітурієнтів та за якими правилами вступатимуть до університетів цього року, дізнавались наші кореспонденти. Початку вступної кампанії чекає випускниця однієї з миколаївських шкіл Юлія Голокос. Називає себе людиною творчою та вже визначилась із майбутнім фахом. Вступати я хочу до Миколаївського університету кораблебудування. Там професія журналістика та праця з громадськістю. Вже знаю, які порогові бали, ЗНО вже здано, очікуємо результати та будемо вступати. Абітурієнтка говорить, вже налаштована на заповнення особистого кабінету та заявок. Будемо робити це на другий-третій день, щоб програма не мала збою. Це зручно для людей, які мешкають поза містом, тому що вони можуть вдома з комп'ютера все це зробити. А для людей, які з міста, їм байдуже, мені здається, можна проїхати в інститут, а можна онлайн все зробити. На абітурієнтів цього року очікує незвичайна вступна кампанія, говорить доцентка Миколаївського національного університету кораблебудування Світлана Гозенко. У попередні роки вступ до вишів відбувався у липні, цьогоріч – з 1 серпня. Потрібно почати з того, що скласти, створити свої електронні кабінети. З 13 серпня потрібно подати заяви. Цьогорічна вступна кампанія теж вона коротша, всього лише 10 днів. І за ці дні треба визначитися і подати 5 заяв, якщо ви хочете потрапити на бюджетну основу, а якщо вже на контрактну, то кількість заяв можна збільшити і подавати, скільки захочете. Списки зарахованих на бюджет абітурієнтів оприлюднять 27 серпня. За 5 днів треба встигнути довести свої документи. На відміну від попередніх років, цього року можна документи відправляти поштою. І це теж можливо, і це теж прийнятний варіант для в наших цьогочасних умовах. А якщо контрактна форма, то це можна робити в вересні, вже заключати контракти. Змін зазнав і вступ до магістратури, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Анна Алексєєва. З цього року новацією є електронний вступ до магістратури. Вступники, які вступають на основі диплому бакалавра, мають право подати електронні заявки. Причому ті, хто здобувають другу освіту за магістерською програмою, вони подають документи особисто, тому тут потрібно принципово врахувати ці особливості. Попри карантин через пандемію, виші готові приймати студентів та навіть мають нововведення, говорить доцентка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Світлана Гузенко. Наприклад, у нашому університеті відкрилася нова освітня програма реклами і зв'язки з громадськістю, спеціальності журналістика. Можливо, це буде цікаво. Є нові напрями на інших факультетах, на інших інститутах. І звісно, що це важливо, і це ті напрями, які будуть потрібні через 4-5 років, коли вже потрібно буде влаштовуватися на роботу. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Евтаназія тварин у виключних випадках. На комунальному підприємстві Центр захисту тварин розповіли про подальшу роботу та нововведення, передбачені новою програмою поводження з тваринами на 2020-2024 роки. На підприємстві зараз перебуває близько 80 тварин. Всього одночасно може перебувати понад 150. Тварини в різних зонах. В цих карантинних вольєрах протягом 7 днів в очікуванні стерилізації знаходяться собаки, яких відловили на вулицях міста.
Після операції, яка робиться також на підприємстві, ще 7 днів вони знаходитимуться у вольєрах на перетримці. Після їх відвезуть туди, звідки взяли. Відлов, стерилізація, повернення на місце відлову. Такий алгоритм передбачає програма поводження з котами і собаками та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Евтаназія робитиметься у декількох випадках. Це передбачені законодавством випадки та нашим договором. Тобто це евтаназія до тварин, які невиліковно хворі. Тобто це ті захворювання, які несумісні з життям для тварини. Та новонароджені сліпі цуценята 1-2 дня від їх народження. Да, наша основна задача – відловити, простерилізувати та прилаштувати тварину. Якщо вже не знаходиться власник, то ми її повертаємо обратно, назад до ареалу її перебування. Втім, агресивних хворих тварин ні в якому разі ми на вулиці нашого міста не повертаємо, тому що наша задача – це забезпечити безпеку наших громадян, наших містян. Востаннє безпритульних тварин в Миколаєві рахували у 2018 році. Тоді цифра склала близько 5 тисяч особин. Зоозахисні організації нарахували на 2 тисячі більше. З початку 2020 року через Центр захисту пройшло 750 тварин. Нагадаємо, в Миколаєві майже 2 роки не приймали програму поводження з безпритульними тваринами. 23 липня депутати міської ради проголосували за цю програму. Раніше на розгляд депутатського корпусу виносились різні проекти, розроблені зоозахисними організаціями, департаментом житлово-комунального господарства та іншими. Однак жоден з них не набрав достатньої кількості голосів. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині станом на 28 липня виявлено 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Усього зареєстровано 562 хворих, з них 82 – працівники медзакладів. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася в місті Миколаєві, додалося 2 особи. Загалом ми маємо 124. Це чоловік 45 років та чоловік 68 років. Той, котрому 45, знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома. Той, котрому 68, знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Також додалася одна людина в Вознесенському районі. Загалом ми там зараз маємо 47 осіб. Це молодий чоловік, 26 років. Він знаходиться на лікуванні амбулаторно. Також досить великою кількістю хворих осіб у нас вирізняється місто Южноукраїнське, 146, та Доманівський район, це 78. На сьогодні так і залишається по одній особі в Снігурівському, Очаківському, Веселинівському, Березнегуватському та Баштанському районах. 28 липня об 11:30 у Миколаєві від коронавірусу померла 57-річна жінка. Вона працювала у 4-й міській лікарні. Інформацію підтвердила головна лікарка Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб Світлана Федорова. Це з однією з поліклінік нашого міста була молодша медична сестра. До нас вона попала вже з підтвердженим. Я так розумію, що 22-го підтвердився діагноз, і вона відразу до нас попала. Вона потрапила сюди у край важкому стані відразу у відділення реанімації. Ця жінка була під апаратом штучної вентиляції. Так, на сьогодні ще є хворі, які на апараті штучної вентиляції легені. На сьогодні у нас 33 хворих людини, з них 26 у важкому та край важкому стані. На апараті на сьогодні одна людина. Ця особа була госпіталізована 22 липня. Пройшов практично тиждень. За цей тиждень всі протиепідемічні заходи відпрацьовані в повному обсязі. Всі обстежені в четвертій лікарні. На сьогоднішній день у всіх є відповідь. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, 4-та міська лікарня працює у штатному режимі. На перетині вулиць Новосільської та Корабелю працівники Миколаївської теплоелектроцентралі працюють над усуненням дефекту на трубопроводі. Пошкодження на трубопроводі виявили під час проведення гідравлічних випробувань.
Це один з етапів підготовки до опалювального сезону 2020-2021. Ремонтні роботи пов'язані з дефектом, що виник на трубопроводі. Цими вулицями йде основна магістраль виходу подачі теплоносія на місто Миколаїв з умовним діаметром 700 мм. Це досить великий діаметр і один з найбільших діаметрів в місті. Тому дуже відповідальна робота. І зараз виконуються ремонтні роботи з усунення дефекту на нерухомій опорі, пов'язані зі старістю трубопроводу. В принципі, термін служби трубопроводу давно минув. Дана ділянка в експлуатації вже близько 40 років. Співробітники теплоелектроцентралі планують замінити 5 метрів пошкодженого трубопроводу. Місце огородили попереджувальними знаками. Ремонтні роботи почалися вчора. Сьогодні, незважаючи на погану погоду, під дощем ремонтні роботи тривають. Сьогодні вже демонтована дефектна ділянка. На території станції виконується підготовка і виготовлення запасних частин для монтажу. Завтра, це середа, буде здійснюватися монтаж. У четвер плануємо закінчити зварювальні роботи. І після цього наступають роботи з благоустрою, з відновлення покриття. На ділянці працює одна бригада, допомагає транспортний цех. Залучена автотракторна техніка та кран. Світлана Кльосова, Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. З моменту видачі ID-карток, це початок 2016 року, в Миколаївській області видали 142 тисячі паспортів нового зразка. У цьому році ID-картку можна пред'явити через мобільний додаток «Дія». Юрій Задирака прийшов разом з синами до відділу управління міграційної служби України в Корабельному районі. Сьогодні хлопці вперше отримують паспорти нового зразка – ID-картки. Держи свій паспорт, я тебе вітаю, будь громадянином України. Чоловік має звичайний паспорт, але теж хоче змінити його на ID-картку. Картка простіша, записують дані в електронному вигляді. Обміняти пошкоджений звичайний паспорт на ID-картку прийшла і Тетяна Біла. Це дуже зручно. Не треба старої книжечки, яка може там пошкодитись якось, там, чи діти не означають намалювати щось. От. Це дуже гарно, сучасно і зручно. ID-картка – це паспорт громадянина України. На ній в електронному вигляді зберігаються персональні дані про людину. Реєстрація місця проживання, сімейний стан та відомості про дітей. Цю інформацію можна змінювати або додавати в електронний носій. Саму картку змінювати при цьому не потрібно. У цьому році такий паспорт можна пред'явити через мобільний додаток «Дія», розповідає начальник управління міграційної служби України Миколаївської області Володимир Іванов. Та особа, яка має ID-карточку, вона її в додатку «Дії» активує і можливо навіть використовувати цей сервіс, фактично не носити з собою документ. У 2020 році вже ми почали в ID-карточку вносити так званий кваліфікований електронний підпис КЕП. Що це таке? Це така функція, яка дає можливість використовувати, переважно це в бізнесі, а також безпосередньо для кожного громадянина. Це електронний підпис, який є на ID-картці, за допомогою якого можливо підписувати різні документи, а також отримувати послуги в державних установах. Внесення цієї функції на ID-картку здійснюється в особі, яка досягла повноліття, 18 років. Тільки з 18 років вже особа може самостійно приймати рішення, юридично підписувати документи. З початку 2020 року в Миколаївській області було видано 15 тисяч ID-карток. Ольга Руда, Сергій Коропятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Не хворійте, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.